Оксана Слота – жителька Чортківської громади. Її син Роман служив у штурмовій бригаді Нацполіції «Лють». Загинув на Донецькому напрямку 6 липня цього року. Жінка прийшла до Чортківської міськради, щоб укласти угоду про встановлення пам'ятника на могилі сина. Каже, рідним загиблих запропонували встановити однакові пам'ятники. Частину вартості міськрада має компенсувати. Вони готові профінансувати встановлення такого пам'ятника. І багато людей, яких родичі вже скоріше загинули, створили таку групу, вони ходили, дивилися різні зразки, люди це погодили. Я не була на тому засіданні, тільки кинули в групу пам'ятник, і хороший. І я наразі думаю, якщо людям сподобалося, то я буду приставати до них. На запитання, чи все влаштовує її у запропонованому варіанті пам'ятника, Оксана Слота відповіла. Не всі елементи того пам'ятника нам підходять. Наприклад, що він весь однакового кольору. Можна буде щось додати, щоб там зробити трошечки не дуже такий темний, щоб був радісніший. Наприклад, моєму синові 30 років, він дуже молодий. Але, звичайно, ми маємо дотримуватися якихось правил, бо це є військове поховання, і воно має бути десь витримане в певному стилі. Такий вигляд матимуть пам'ятники на могилах полеглих героїв Чортківської громади. Виготовлятимуть їх на Житомирщині, розповів представник фірми-виробника Юрій Омельченко. Сім'ї загиблих воїнів, вони зробили... дали ідею, яку ми потім вчили у 3D-макеті, і вже потім ми її погоджували, вони погодили цей макет. І саме цей варіант, який ми підійшов, ми його будемо виконувати. Він зроблений із зеленого граніту, який називається Чолнова, також із додатком чорного граніту. У нас буде фотоскло, тут ми будемо писати всі прізвище, ФІО, хто захоче, звання. І якщо хтось хоче, із сімей бо деякі хочуть, деякі не хочуть, де загинув, нагороди, тобто це вже індивідуально. Сама собі вартість 109 тисяч, а далі, якщо хоче щось окремо, бо там і хотіли, хто лавочку хотів, хто надпис окремо, то вже йде окремо. Тобто все залежить від розмірів, від кольору, від граніту. Укласти угоду про встановлення пам'ятника на могилі сина прийшов чортків'янин Володимир Мармус. Чоловік розповів, Василь загинув 11 вересня 2022 року під час визволення Харківщини. Дуже довго дискусія вела, який то має бути, який колір. Я бачу, він чорний. Мені би хотілося так для мене, щоб білі були пам'ятники, знаєте, все ж таки, воно так було б якось. Чисті душею такі хлопці. Але так вийшло, як вийшло. Головне, щоб вони вже нарешті зробили, щоб то було, бо воно трошки вже тягнеться так вже довго. Щоб визначитися з єдиним варіантом пам'ятника для загиблих воїнів, знадобилося півроку, розповів голова Чортківської громади Володимир Шматько. Ми, як влада, ніяк не проявляли ініціативу раніше, щоб там якось нав'язати думку. Ми пропонували варіанти, ми запросили архітекторів, вони розробили 2-3 варіанти, люди голосували. І, слава Богу, голосуванням більшість обрала так, і інша меншість погоджувалася. Вартість одного пам'ятника орієнтовно 100 тисяч гривень, розповів Володимир Шматько. За його словами, частину суми людям компенсують з місцевого бюджету. Майстри, які працюють в Чортківській громаді і навколо Чорткова, погодилися безкоштовно змонтувати і заляти всі ці основи і так далі. На бетонні всі роботи бюджет громади виділяє розчистку комунальне підприємство, тобто бетонні всі основи і так далі. Це окрема дотація бюджету для виготовлення основи цієї. Пам'ятні всі ці знаки і могили виготовляють за кошти, які родичі перераховують, а ми компенсовуємо їм вартість по нашій програмі. Є число людей, які, на жаль, не отримують компенсацію від держави. Тобто є військові, які, наприклад, померли на фронті або в різних обставинах. І там, де мова йде про 100%. Там, де є державна компенсація, родичі приймають рішення, яку частку вони хочуть самі, а яку частку компенсує бюджет. В даному випадку ми говоримо, що 50% суми, 50 тисяч кожному, хто має договір на підтримку, громада дає їм цю компенсацію по програмі.
На території Чортківської громади поховано 53 військовослужбовці, повідомив Володимир Шматько. За його словами, на компенсацію родинам загиблих з місцевого бюджету виділили 3 мільйони гривень. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.